Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як створити ось таку кульку з такими цікавими листочками. Ми такі вже з вами подібні в'язали. Ось таку в'язали кульку таким візерунком. І хочу показати, що можна зробити якісь ще варіанти, щоб був комплект. Ось в мене є така парасолька, теж пізніше зв'яжемо її з вами. І хочу ще зробити такий самий дзвоник, щоб вже був такий, знаєте, повний комплект. А сьогодні зв'яжемо ось таку кульку. Ця кулька підійде для дівчаток, які тільки починають в'язати, тому що тут її не потрібно з'єднувати з двох половинок, як зазвичай ми в'яжемо кульки такі новорічні. Вона в'яжеться одним полотном, тому це дуже зручно для тих, хто боїться, що може десь заплутатися на етапі з'єднування двох половинок. Ось така кулька. І давайте розпочнемо і зв'яжемо таку красу. Я буду в'язати гачком номер 2, як зазвичай я це роблю. Ниточка бавовняна, яка для неї підходить, вірніше для цього гачка. І набираємо ланцюжок з 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємось з першою петелькою, з'єднувальним стовпчиком. І тепер сюди всерединку будемо весь час пров'язувати. Перший ланцюжок робимо з 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сюди ми всерединку робимо стовпчик. Далі робимо по 5 петель ланцюжки. 1, 2, 3, 4, 5. Так потрібно зробити 7 ось таких арочок, 8 зв'яжемо разом. Маємо ось такий початок, 7 арочок, робимо 8. 2 повітряні петлі, 1 накид, і ось сюди в першу петельку першої арочки робимо стовпчик з 1 накидом. Ось така у нас серединка. Сюди під арочку робимо стовпчик без накида 1 і другий, тому що сюди в перший ми будемо потім з'єднуватись. 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5. Рядочок дуже простий. Стовпчик без накиду під арочку. Знову 5, 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду під арочку. І так по колу останню арку зробимо разом. Дійшли до останньої арочки і теж робимо 2 повітряні петлі, накид, і ось сюди в перший стовпчик. Я, як завжди, тут затягнула як треба, щоб потім не з'єднатися. Робимо стовпчик з 1 накидом. Наступний рядок буде такий самий, але в'яжемо в кожну арочку по 2 стовпчики без накиду. Тобто робимо перші 2 стовпчики, 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. І в наступну арку робимо 2 стовпчики без накида. Знову 5, 2, 3, 4, 5. І наступну арочку робимо 2 стовпчики. І з'єднуємось з першим так само, як в попередньому рядку. Я зв'язала останню арочку, тобто 2 повітряні петлі, накид, і ось сюди з'єдналася в перший стовпчик без накида. Зараз будемо починати робити ось цей візерунок.
Хто в'язав зі мною ось таку довгу кульку, той вже, напевно, трошечки більше розуміє, що ми будемо далі робити. Але це не складно, просто не спішіть і повторюйте за мною. Починаємо з 3 повітряних петель, робимо накид і сюди ж під арку робимо стовпчик з одним накидом. 2 повітряні петлі, накид і знову сюди ж робимо стовпчик з одним накидом. 2 повітряні петлі, переходимо до наступної арки, робимо стовпчик з одним накидом і зараз будемо робити над ним піко з 4 повітряних петель. З'єднуємось за 2 ниточки, зробили піко і ще один стовпчик з одним накидом сюди ж. 2 повітряні, накид, під цю ж арку стовпчик з одним накидом. Ось тут над першим стовпчиком ми зробимо піко, коли дійдемо до кінця по колу. І так продовжуємо. 2 повітряні петлі, накид, під наступну арку стовпчик з одним накидом, 4 повітряні для піко, зробили піко, накид, сюди ж ще один стовпчик, 2 повітряні, накид і ще один стовпчик. Зробіть так, будь ласка, до кінця. Зустрінемось ось тут біля першого стовпчика. Ось я вже майже на початку. Маємо 7 піко. Зараз в'яжемо 8 разом. Робимо останні 2 повітряні і з'єднуємось ось сюди в верхівку першого стовпчика. Зробили з'єднувальний і робимо піко. 4 повітряні, сюди за петельку. Мені здається, вам видно. Так, і ось сюди посередині, між першим і другим, теж підхоплюємо одну ниточку і робимо піко. З'єднувальним стовпчиком переходимо під арочку ось сюди. І тут вже починаємо в'язати наступний рядок. Наступний в нас буде в'язатися трошки по-другому. Так, зробили 3 повітряні і 2 повітряні для арочки. Сюди робимо стовпчик з одним накидом. Тут в нас вже буде 3 стовпчики і над другим буде піко. Другий стовпчик. І робимо піко з 4 повітряних. З'єдналися і зробимо ще один стовпчик сюди ж. Ось так. Листочки мають бути у нас ось ці піко кожен раз з протилежної сторони. Один ряд з правої, другий з лівої. Просто за цим треба слідкувати, щоб не переплутали. Але якщо ви будете в'язати покроково зі мною, то сподіваюся, що у вас теж все вийде. І тут робимо 3 повітряні для ланцюжка, накид і переходимо ось в цю арочку. Робимо стовпчик з одним накидом, 2 повітряні, ще один стовпчик, другий. І над ним робимо піко. 1, 2, 3, 4. Зробили піко і третій стовпчик робимо сюди ж. Знову 3 повітряні і переходимо до наступної арки. 1 стовпчик, 2 повітряні, стовпчик, ще один,
над ним піко, 1, 2, 3, 4. І третій стовпчик робимо сюди ж. Ось так. Давайте дов'яжемо самостійно, а потім ось тут в кінці з'єднаємось вже разом. Ось ми вже і в кінці. Ось така у нас краса виходить. Робимо останні 3 повітряні. І ось сюди в цей ланцюжок 2 в нас має бути для арочки, тобто ось сюди в третю ми маємо з'єднатися. Зробили з'єднувальний стовпчик. І сюди ж під арку робимо з'єднувальний, і сюди вже будемо продовжувати в'язати. 3 повітряні петлі для першого стовпчика, накид ще один і третій сюди ж. Тобто тут ми знову не робимо піко, зробимо його в кінці. 2 повітряні, стовпчик з одним накидом сюди ж. І тут ми вже робимо 4 повітряні петлі для ланцюжка ось цього. Накид, робимо стовпчик з одним накидом, другий стовпчик, і тут вже робимо піко. 1, 2, 3, 4. Зробили піко. І ще один стовпчик, третій сюди ж. 2 повітряні, накид, стовпчик з одним накидом. 4 повітряні і переходимо до наступної арки. Кожен раз все повторюється, змінюються тільки ось ці ланцюжки, робимо їх більші, ну, відповідно, щоб і кулька у нас була кругла, красива. Зробіть, будь ласка, так до кінця. Зустрінемось в кінці і зробимо ось це піко разом. Дійшли ми до кінця цього рядка, робимо 4 повітряні петлі, і нам лишається зробити ось тут піко. Переходжу зразу ось сюди, в верхівку другого стовпчика, роблю з'єднувальний, 4 повітряні, ось за одну ниточку, і між першим і другим за ще одну ниточку, і з'єднувальний стовпчик. Під перший теж робимо з'єднувальний, під арку з'єднувальний, і тут вже будемо продовжувати. Ось так. Дуже акуратно виходить тоді такими з'єднувальними стовпчиками, якщо ми доходимо ось сюди до арки, то потім взагалі не видно ні шва, ні з'єднання цього. Давайте робити так, щоб було красиво. Починаємо наступний рядок, і тут будемо в'язати вже з ланцюжка і арочки починати. 1, 2, 3 для стовпчика і 2 петлі для арки. Накид, стовпчик з накидом, ще один сюди ж, 4 повітряні для піко, і ще один стовпчик сюди ж. Тут знову у нас зміни в цьому ланцюжку, робимо 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. І продовжуємо в'язати по колу. Зробили стовпчик, 2 повітряні, накид, стовпчик з накидом, 1, другий, над ним робимо піко, 1, 2, 3, 4, ось сюди піко,
і ще один стовпчик сюди ж. Ось так. Перевіряйте, щоб ви не заплутались. Але я намагаюся максимально повільно в'язати і робити, і пояснювати одночасно, щоб все і у вас теж вийшло. Ну, але ж я теж можу заплутатись, тому, але намагаюся цього не робити. Так, 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. І так продовжуйте самостійно. Зустрінемось ось тут на завершення. Останні 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. І ось сюди, в третю знизу, петельку робимо з'єднувальний і під арочку з'єднувальний стовпчик. Починаємо наступний ряд. 3 петлі для першого стовпчика, ще один сюди ж стовпчик з одним накидом і третій. 2 повітряні, накид, і сюди робимо ще один стовпчик. Тут в нас буде без змін, ми робимо знову 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид, переходимо до наступної арки, ще один стовпчик з одним накидом і робимо піко над другим стовпчиком, знову накид, сюди ж робимо третій, 2 повітряні, і ще один стовпчик робимо ось сюди. Давайте ще раз пров'яжемо, але я думаю, що ви вже запам'ятали, як це робити. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Під наступну арку стовпчик з одним накидом. Ще один. Сюди ж 4 повітряні для піко, знову накид, стовпчик з одним накидом, 2 повітряні, накид і сюди ж стовпчик з одним накидом. Далі знову 5 повітряних і все повторюється. Давайте дійдемо ось сюди до початку рядка і піко зробимо разом. Ось завершення нашого рядка. Я їх не рахую, тому, якщо вам хочеться, ви можете порахувати, скільки ми зв'язали, але я не рахую рядки, я просто в'яжу. Робимо 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, і нам треба зв'язати піко. Переходимо до верхівки другого стовпчика, робимо з'єднувальний, 4 повітряні за першу петельку, між першим і другим за ще одну петельку. І ось так протягуємо. Під перший стовпчик робимо з'єднувальний, під арку з'єднувальний, і тут продовжуємо в'язати наступний рядочок. Зараз у нас вже буде кулька наша потрошки зменшуватися, і ми будемо з вами потихеньку доходити ось сюди до завершення. Так, отже, починаємо наступний рядок, і він у нас з ланцюжків починається, тому 3 повітряні, 2 для арочки, робимо накид, ще один накид сюди ж, над ним робимо піко, 1, 2,
3, 4. Зробили. Ще один накид і сюди третій стовпчик. Зараз робимо 4 повітряні петлі для ось цього ланцюжка. 1, 2, 3, 4. Накид і переходимо до наступної арки. 2 повітряні, накид, стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, 4 повітряні для піко і ще один стовпчик сюди ж. Мені здається, я вже стільки раз це повторила, що ви точно на пам'ять вже знаєте. Але нагадую, що тут ми робимо 4 повітряні петлі. Ну, а далі, я думаю, ви вже впораєтесь. 2 повітряні і продовжуємо в'язати. Маємо завершення рядочку. В'яжемо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І ось сюди спочатку з'єднуємось. З'єднувальний стовпчик під арку. З'єднувальний. І тут продовжуємо в'язати. Наступний рядок у нас теж починається, як ось цей попередній, зі стовпчиків. Тому в'яжемо 3 повітряні для першого, другий сюди ж і третій. То що ж таке нитка? Третій сюди ж. 2 повітряні і ще один стовпчик в'яжемо під цю арочку. В цьому рядку в нас буде 3 петельки для ось цього ланцюжка. 1, 2, 3. Робимо накид, переходимо під арку, один стовпчик з накидом, другий, над ним вже робимо піко, 1, 2, 3, 4, робимо піко і ще один стовпчик сюди ж. 2 повітряні і знову стовпчик з накидом. І 3 повітряні для ланцюжка. Ось сюди переходимо і далі продовжуємо в'язати. Давайте, як завжди, дійдемо ось сюди до цього піко, яке нам треба буде зробити, і зробимо його разом. Зараз зробимо останнє піко. Для початку 3 повітряні. І ось сюди, як завжди, верхівку другого стовпчика, 4 повітряні. І ось так з'єднуємось. Зробили піко, під перший робимо з'єднувальний, під арку теж з'єднувальний. І тут продовжуємо в'язати наступний рядок. Зараз ми вже будемо зменшувати ще більше. І в нас буде рядочок ось цей, в якому будуть останні піко. Знаю, що не всім вони подобаються, але я не знаю, я їх люблю. І в'язати, і дивитися потім на них. Ось така краса. Продовжуємо. Робимо 3 повітряні для стовпчика і 2 для арочки. Накид, стовпчик з одним накидом. Над ним робимо піко, 1, 2, 3, 4.
Зробили піко. І ще один стовпчик сюди ж. Тобто тут ми вже робимо 2 стовпчики. І, відповідно, ось тут робимо ланцюжок з 2 повітряних. Накид під наступну арку, стовпчик з 1 накидом, 2 повітряні, стовпчик з накидом, 4 повітряні для піко, накид і сюди ж ще один стовпчик. І знову 2 повітряні. Накид. І так продовжуємо зменшувати іграшку. Ось вже видно, що вона заокруглюється. Ось така буде краса. Потім надую кульку і покажу, що ми тут з вами нав'язали. Продовжуйте, будь ласка, самостійно, ось сюди, до початку цього рядочка, і з'єднаємось разом. Завершуємо рядок. 2 повітряні. І ось сюди, в третю від початку, робимо з'єднувальний стовпчик під арку з'єднувальний. Зробимо повітряну петлю і під цю арочку зробимо 2 стовпчики без накида. Тобто наші листочки завершилися, і зараз ми будемо в'язати ось цю кінцеву серединку. Так, ниточка моя. 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. І так само, як і весь візерунок, ми будемо в'язати ось сюди, під цю маленьку арочку з 2 повітряних. 2 стовпчики сюди робимо без накида. Знову 5 повітряних, 3, 4, 5. І під наступну стовпчики, 2 стовпчики без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Під наступну. І так в'яжемо по колу. Зустрічаємось ось тут на початку. Зараз зробимо останню арочку, щоб, як і на початку, опинитись в серединці. 2 повітряні, 2 накида. Ось сюди в перший стовпчик. Боже, я не затягнула. З'єдналась з першого разу. Робимо стовпчик з 2 накидами. Вибачаюсь. Під ось цю арочку робимо 2 стовпчики без накида, і так само весь рядочок у нас буде з 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Під арочку 2 стовпчики без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Під наступну арочку 2 стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5. І під наступну 2 стовпчики. Якщо ви боїтесь, що випадково можете загубити місце з'єднання, то ось цей перший стовпчик ви можете повішати маркер. І тоді ви точно вже не загубите його. Але його видно. Ні, його і справді видно, тому думаю, що ви не заплутаєтесь. Останні 5 повітряних петель. 2, 3, 4. Ой, вибачаюсь, які ж 5? Якщо ми робимо тут 2 накида
І ось сюди робимо стовпчик з 2 накидами. Ось так. Трошечки забула. В'яжемо останній рядочок, дуже простий. Зробили стовпчик без накиду. 4 повітряні. 4. Знову стовпчик. Тут по одному стовпчику будемо в'язати в кожну арочку. Знову 4 повітряні. Під наступну стовпчик. 1, 2, 3, 4. Під наступну. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду під наступну. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Цей рядок зв'яжемо до кінця разом. Він досить такий простий і короткий, тому просто в'яжемо. Так, і ось ми дійшли до першого. Тут також робимо 2 повітряні, 2 накида і ось сюди з'єднуємось. Не дуже розтягуйте, щоб він не дуже відрізнявся від попередніх арок. Ось і все. Це був останній ряд. Залишаємо ось таку, не знаю тут скільки, 10 см ниточку. Не дуже вона довго нам потрібна, але нехай краще буде довша, ніж закоротка. Відрізаємо. Забираємо основну нитку і тепер що ми робимо? Під кожну арочку ось так протягуємо ниточку. Під кожну арочку. Цим мені кулька ця більше за все й подобається, і тому що її не треба з'єднувати. І ось так. Зараз побачимо, яка вийде краса в кінці. І мені здається, вона не дуже складна, і справді початківці впораються, я думаю. Єдина тут складність – це в'язати піко і рахувати ось ці ланцюжки, а так візерунок повністю повторюється. Тобто, якщо ви зв'яжете 1-2 рядки, потім ви зрозумієте, щоб кожен раз дивитися, щоб вони були зі зворотньої сторони, і нічого складного немає. Так, ось так ми протягнули, затягуємо. І зараз я не затягую прямо до кінця і не зав'язую, а зараз надую кульку і тоді вже подивлюся, як краще зав'язати ниточку. Ось таку квіточку маємо всередині. І тут вже дуже добре видно, наскільки ви хочете її затягнути. Тобто її можна прям затягнути, щоб зовсім отвору не було. Потім зараз я вже не зможу зробити і показати вам, бо зараз як лопну, воно нам треба. Ось сюди всерединку я витягую ниточку, всерединку квіточки, і тоді вже затягую, як мені треба. Як мені треба було тут. Тут я зробила ось такий отвір, а є в мене іграшка, в якої я затягнула ось так повністю. І ось така була закрита квіточка. Тому тут вже дивіться, кому як подобається. І це зараз я її дуже сильно надула. Ось така, щоб вона була кругла. Коли будете вже крохмалити, то це теж можна регулювати. Тобто, нам же не потрібна кулька, щоб вона була довга. Довга в нас є, правильно? Нам потрібно, щоб вона була кругла. Тому сильно не надувайте, коли замочите в крохмалі. Потім одягнете на кульку, тут зав'яжете. І тут дивіться, ось ці піко можна буде, коли буде ось так в крохмалі, можна буде зробити ось таким чином, щоб вони
наче ось так трошечки були як 3D, ось так, знаєте, такі кудряві чи кучеряві. Ось так. Теж буде симпатично. В мене були такі іграшки, зараз немає, я їх вже продала. Але так теж дуже-дуже прикольно. Ось так всі повирівнюєте, і буде така краса. Сподіваюсь, майстер-клас вам сподобався. Намагалась в'язати і пояснювати максимально доступно і нікуди не поспішаючи. Ну, я зазвичай, в принципі, завжди так роблю. Слідкуйте за наступними відео. Потім зв'яжемо з вами ось таку парасольку і зробимо ще дзвоник до ось цього комплекту. І це у нас буде прям краса. Пишіть коментарі, якщо є запитання, також пишіть. Буду вдячна. Всім гарного в'язання!